Танці, пісні, посмішки. У нових вирках на Білопільщині – День села. Та головне, говорять люди, тепер у них почнеться нове життя. Газифікація території – головний подарунок. Навіть не можна передати, що це. Ви розумієте, це цивілізація. Оце газ. Десь поробилися, в хату зайшли тепло, не треба грубки топити. Газ в селі – це життя. Це життя. Може, люди, у нас село шикарне. У нас речки, у нас лес, у нас луга, у нас все. У нас сім, да. Може, люди к нам будуть приїжджати, строїться. Новий старт розвитку територій дали газовики Сумщини, реалізувавши тут соціальний проект. Майже мільйон гривень власних коштів газифікацію інвестувало ПАТ «Сумигаз». Дійсно, ми за свої средства строїли підводящий газопровод. І особо приємно, що іменно в день села ми можемо зробити таке хороше мероприятие, як пуск газу. Это на сегодня самый масштабный проект этого года, который «Сумигаз» внедрил. Помимо того миллиона, который был вложен в подводящий газопровод, уличный газопровод распадильщий на сегодняшний день полностью закончен и полностью газифицирован на сегодняшний день 80 жилых будинков. Лише 2 роки знадобилося газовикам, аби розробити документацію та зрештою підключити довгоочікуваний газ. Місцеві задоволені, говорять, працювали швидко і на совість. Наша мечта давня збилась, тому люди всі довольні. Ця організація зробила все. Починаючи від проєкту і закінчуючи тим, що вони підключили в кожен будинок газ. Працювали настоящі професіонали. Це приклад спільної роботи задля розвитку Сумщини і сільських територій. Це конкретна справа для людей. 1 700 000 коштів вкладено в газифікацію. Урочисте запалення факелу і блакитний вогник запрошує на традиційну яєчню. Смажать її разом і представники влади, і керівництво «Сумигазу» за своїм улюбленим рецептом. Яєчниця на салі. О, це супер. Чого більше? Бікона. Тільки глазуня. Впродовж 2-3 днів, говорять газовики, всі будинки в нових вирках будуть підключені до газу. В цілому рівень газифікації сільської місцевості в регіоні досяг 70%. Ольга Галицька, Руслан Павлов, АТВ.